У семінарі взяли участь представники 6 українських зоопарків. Куратор занять – регіональний представник 360 Species Олександр Канторович з Ізраїлю. Він розповів учасникам про принципи практичного використання облікової системи. Значить, нажимаємо на добровольця, синім цветом виділяємо, правою клавішою мишки. І здесь є просмотрити, редактувати дані входу в систему ZIMS. Співробітники Миколаївського зоопарку брали участь у локалізації проєкту та продовжують наповнювати систему. Дуже важлива програма. Ми є учасниками цієї програми. Дуже важлива програма. Ми є учасниками цієї програми вже понад 20 років. Участь у цій програмі є обов'язковою для всіх зоопарків, які хочуть бути у родині європейських зоопарків. Кожна тварина у зоопарку, кожна пташка. Ось за мною кожен фламінго має свій номер. У цій програмі, якщо ми її відкриємо, можемо прослідкувати дату народження цієї пташки, її вік, стать, розмножувалась ця пташка чи ні, хворіла вона чи ні. Цю інформацію можна дізнатися про будь-яку тварину в будь-якому зоопарку світу, знаходячись тут, у нас в Миколаєві, сидячи за нашим комп'ютером. Міжнародний семінар у Миколаєві триватиме до 23 березня. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.